Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося з вами, з чого почнуться у вашому житті зміни. От ви побачите якусь точку і будете розуміти, ось з цього моменту моє життя міняється. А може воно вже міняється, а може не буде. Подивимося сьогодні на картах. Це буде один варіант, і по сигніфікації, звичайно, ви можете зрозуміти, чи він сьогодні ваш, чи є сьогодні для вас у Всесвіта підказки. Так, будемо дивитися на Ленорман і на Таро колесо року. І так, давайте подивимося декілька карт про вас, що покажуть про вас карти, що розкажуть, що зараз відбувається в вашому житті, ваша сигніфікація, ваша енергія. Все, що покажуть карти. О, так уже міняється, мабуть, дивіться, карта часу. Або застой капітальний, да? Або щось міняється. Ну, давайте до Адама будемо брати. Ні, уже мостик якийсь прокладений. Ні, тут уже у вас мають відбуватися якісь зміни. З чого почнуться зміни? Уже вони відбуваються, карти показують. Хорошо. А що за зміни, з чим пов'язані? З якоюсь таємницею, з якимись можливостями, з якимись знаннями, документами. Може хтось візу отримав, може хтось якийсь документ отримав, хтось, може, пішов навчатись, міняти професію. Ну це вже відбувається зараз. Ви вже своє життя закрутили, завертіли. Ну, хтось, може, якусь таємницю дізнався, яка у вас бентежить. Якусь мудрість ви відкрили. Може, ви мову якусь вивчили, це зараз дуже актуально, так? Можливо, книжку мега прочитали, що ви по ній зрозуміли, що все, тепер життя не буде таким, як було раніше. Розклад, може, чись подивилися, і з того моменту почало мінятися ваше життя. Ну, якусь інформацію ви отримали, яка зробила вас мудрою, або від мудрої людини ви її отримали. Що зараз? Що зараз? Змія. Ну, вам страшно. Змія, знаєте, вона міняє шкіру, тобто теж ви так можете проходити таке оновлення, ви як міняєтесь. І вам страшно. Ну, це хорошо, що у вас так упало, да? Змія і хмари темною стороною. Не ось так, що от після просвітлення приходить змія, а ось навпаки, да? Тобто це вже залишається позаду. Зміна, може для когось і зрада програтися, що у вас позаду залишились якісь переживання, проблеми зі здоров'ям, зміни, спокуса, якась тут яблуко, да, не дарма намальовано, зображено. Ну, це залишається позаду, ви йдете в світло. От ніби, може так, знаєте, після якоїсь неприємної ситуації, зняття маски з когось, да? От ви на когось по-другому подивились, це вас ошарашило, але в той же час просвітлило. Хто біля вас, що біля вас робиться, да? І ви пішли, і через це пішли зміни, і ви пішли іншим шляхом. Може, ви розлучились через зраду. Або тільки збираєтесь, але вже час настав, да? От відкрилася якась таємниця вам. Або от ви не могли мову вивчити, вам було страшно, не виходило, знаходили причини якісь. А тепер стали на курси ходити якісь і почали вчити її. Чи от почали займатися таро, наприклад. Бо змія – це ще мудрість. Ну, у вас вже йдуть зміни. Розумієте, ви все маєте впізнати, ну, у вас не застой, у вас вже йдуть зміни. Може, ви в процесі переїзду, чи ви десь переїхали і тепер облаштовуєтесь, да? Ну, у вас йдуть зміни. От, може, професію міняєте, наважуєтесь на щось. От був розклад, де я говорила, що це, мабуть, вчора було, де я казала, що треба вам, ви спеціалісти, вам треба підняти ціну. Ось сьогодні підтвердження таке йде, що ви можете
йти на роботу більш високооплачуємо. Можете піднімати ціни. Про себе заявляти якось. Ну, трансформація йде. Зміни, да? Ви зараз знаходитеся в цьому сегменті, якраз в цьому моменті, де ці зміни. От з чого починаються зміни, да? А з чого вони у вас почалися? Ну, з того, що ви були жертвою в якійсь ситуації. Ви були жертвою в якійсь ситуації, і вам це надоїло, ви скусили цю ситуацію, ви узнали, ви дивились на щось по-інакшому. Ви могли бути такі, знаєте, шоковані по якомусь поводу. А оказується, ось як, можливо, оказується, ось як просто ви щось узнали, да, що можна і так. Ну, от така якась реакція у вас відбулася. І ви пішли за новими горизонтами. А що ж я раніше не зробила, да? А я все бачила по-іншому. А чого ж я раніше, там, не знаю, не поміняла професію, не вийшла з аб'юзивних стосунків, на щось не наважилась. Ну от, бачите, диявол на змію ще лягає. Це можуть бути і страхи, і обмани. Да? Ну, в кожного своя може бути історія. Не знаю, може ви тут давно хотіли піти в зал і переживали, що як ви будете часом, нема ще щось. Пішли і оказалося, що ну, вистачає на все час. Чи з декрета вийшли на роботу. А може ви думали, як ви без цього мужика проживете? А оказалося, що ви без нього живете прекрасно. Розумієте? Ви щось оцінили холодним розумом. Може, зміни, до речі, тут у вас могли відбутися у холодну пору року. Важливі зміни могли відбутися в холодну пору року. От коли приходить весна, початок весни, кінець зими, ну, давайте так, зима і початок весни. От для вас може ця пора бути актуальна. Ну, взагалі ви тут щось перестали не серцем сприймати, а стали розумом сприймати. Ви, знаєте, вам ще могли говорити, як ти справилась? А як ти? А ви? Отлично, да? От там, не дай Боже, узнали про невірність. І вас питають, а як ти справилась? А ви кажете, що людина недостойна, що я про неї думала, чого я маю про неї думати? Да? Або от ви собі вже зможете дозволити, за того, що пішли на якусь роботу, де більше платять, бо стали себе поважати. І ви собі думаєте, що ж я раніше не робила, да? Я ж достойна. От вам через якусь от таку ситуацію, яка вас вибила з колії, стало зрозуміло, що ви набагато більше можете, вмієте, ну, і будете це робити. І за це будете і гроші отримувати, і насолоду. Ну, до чого це все йде, раз така в нас сьогодні історія вийшла. До чого це все йде? Ну, ви зриваєтеся з якогось місця. Ви зриваєтеся звідти, звідки вам страшно, ви борете свої страхи, ви ховаєте позаду частину свого життя, важливу частину свого життя, велику частину свого життя, і міняєте це життя однозначно. Тобто роботу, може, бо якір часто роботу показує, да? Ну, а от може не міняєте саму роботу, а от дійсно міняєте умови роботи. Ви ще оглядаєтеся, бачите, як інтересно карти покажуть. Ви ще на ці страхи оглядаєтесь. І ви ось. Також ви можете ще оглядатися, да, на якусь людину. Може, ви з когось маски зняли, але ця людина не може піти з вашого поля зору. Ну, до прикладу, це родич. Да? І ви не можете просто з цією людиною не спілкуватися. Ви просто знаєте тепер, хто ця людина. І ви оцінюєте її, не довіряєте їй і так далі. Може бути так. Може бути, що у вас обманув хтось, ви вже все собі зрозуміли, що ви так не хочете, да? Але ще часом крутите собі в голові, щоб, знаєте, так, як то кажуть, щоб не забути.
Щоб не забути, які люди бувають. От я би так сказала. Куди ви йдете? Ах ти моя. Ну, маски зняті. Ну, тут може бути у вас новий мужчина. Уже ви знаєте, можете зразу як бачити суть. Що тут він такий оголений, да? Він відкритий. І рядишком маски. Ну, ви, яку б він маску не вдів, ви його бачите насквозь. Ну, або це ваш, да? Ну, ви його так бачите просто, він ще не встиг подумати, ви вже знаєте, куди це все йде. З ним кризова якась ситуація, ну, бачите, завершається клєвером, да? Йде в плюс. Може, в нього були якісь залежності. І ви сказали туди, підняли меч і сказали, що, ну, дорогенький. Або ти йдеш зі мною без цього, або до побачення. І він прийняв вашу сторону, ви ще небагато часу, може, пройшло, бо воно у вас так сильно сидить, що озираєтесь, але він уже цього не робить, по крайній мірі зараз. Ну, клєвер не довга карта, то останнім часом він міг помінятися. Або щось виконує, що ви його просили, ну не знаю. Але останнім часом він міг до вас ставитися краще. Да? І до чого це йде, що він старається. Начальник раптом, може, похвалив. Ну, ви так трошечки не дуже довіряєте цьому, бо, може, знаєте, думаєте, що от сьогодні похвалив, а завтра посварив, якщо йому невигідно буде. Також це марсіанська енергія, це може бути взагалі мужчина, да? Може особлювати бізнес, роботу, кар'єру. Ви заявили про себе і можете, знаєте, так чуть-чуть сховатися, бо страшно. Ну, ви все одно, знаєте, як відкрили себе цьому світу, маску зняли, ну все. Рано чи пізно ви все одно себе будете показувати. До чого це все йде? Ну, до вашого сонця, вау! Ну, якось ви тут себе показуєте. Може, в соцмережах завели сторінку, може, якийсь бізнес, да, завели і робите, в соцмережах показуєте. Ви як, ну, дивіться, не знаю, зняли з себе, от до прикладу, да, чисто до прикладу. От я знімаю руки, да, я знімаю стіл, для того, щоб подивились на карти, все, на що вам я здалась. А ви можете, от теж там знімати, а ви захотіли себе показати. От щоб знали, що це ви. Розумієте? Я так не дуже хочу свої приклади наводити, бо у вас може бути зовсім і швидше за все інша ситуація. Ну просто ви на себе переводьте. Або там, я не знаю, ви не говорили, вчили мову, да? І тут ви вирішили, хай там буде з помилками, з акцентами, я буду пробувати. І ви почали говорити. І знаєте, там тиждень-два поговорили, і вже невдобненько не говорить, бо вже сусіди помітили, да? На роботі щось почули, що ви говорите. Кроку назад уже немає. Ви про себе вже заявили, випад ви вже зробили. До чого це все йде? До якоїсь перемоги. До захисту себе. Знаєте, ніби ви зможете, да, це ми дивимося наперед, зможете виграти якусь битву. Це ще не виграна війна, але якусь битву за щось, за себе, для себе, да, боротьба там з страхами, ви її виграєте. Якийсь весь страх свій подолаєте. Може, от здасте, не знаю, тест на мову, ще щось. Покажете себе. Підете з керівником поговорите. Ну, це міняє вашу долю, дійсно. Колесо фортуни. Як то кажуть, везе тому, хто везе, да, по цій карті. І от ви почнете вести, ви почнете закручувати своє життя. Ви вже це робите, да? Перша карта зразу показала, ви вже це робите. Ви вже виходите з неправильних стосунків. Ви вже починаєте там говорити на якихось мовах. Може, у вас була якась хвороба, і ви довго вдома сиділи, тепер на роботу йдете. Ви можете виходити
з стану зради. І ви не виходите як жертва. От ви в тій ситуації були жертвою. Там, де ви були там жертвою. От ходили на нелюбіму роботу, да? Боялися заговорити, продемонструвати себе, лідерські якісь якості свої проявити. А ви оцей страх поборете і почнете самі керувати своїм життям. Десь, може, ви будете переїжджати, чи кудись наважитесь поїхати. Може, ви хотіли десь відпочити, знаєте, і сором вас брав, що, як я так поїду, ніхто ніде не відпочиває, ніхто нічого ніде не робить, це не на часі, не гарно, а самі вже 10 років світа Божого не бачили, тільки, знаєте, робочий стіл. Може бути для когось і так. На щось ви тут наважуєтесь. Себе чимось побалувати, щось собі показати, якісь інші берега, інші можливості. Щось собі купити може. Ух ти, жріця. Те, що ви давно хотіли, ви жадали. Хтось тут дійсно може піде в езотерику, психологію, медицину. Тому що королева мечів і жріця – це у нас медичний працівник вкупі дуже часто. Цілющі якісь навики. Це не для всіх, звичайно. Ви для себе щось відкриєте. Знову ж таки, книга, жріця, да? Якісь знання. Щось таке, що ви раніше не знали, якийсь документ. Щось собі дозволите, що ви раніше там не дозволяли собі. Може, ви вийдете, до речі, з трикутників, бо вам надоїсть, що вам обіцяють, да? Що я її кину. Ми не можемо розійтись, тому що там, да, все тільки заради дітей і так далі. Ми ці казки всі добре чули, знаємо. Багато звернень з такими ситуаціями в мене було. Він каже, що шкода, але він дурить. Да? І ви тут можете собі цю таємницю відкрити, зрозуміти, що скільки його ждать буду. Да? І підете звідси, і підете. Ух ти! І в кінці імператриця, дивіться, імператриця, клевер, шістка пентаклів і тучі, хмари, які розсіюються. У вас гармонізуються фінансові питання однозначно, да? І взагалі буде якесь процвітання. Час настав любити себе, от я би так сказала. З якого моменту зміни? От зараз відбувається момент того, що ви себе починаєте любити, цінувати як жінку. Вряд ли тут чоловік дивиться, тому що тут карти такі дуже жіночі. І коли ви починаєте себе ставити на перше місце, якось всі починають вас ставити на це місце. От ніби треба себе перепрограмувати. Хорошо. Давайте я цю карту перекрию. Таку. Хочу подивитися, як вам полегшити цей шлях любові до себе, цього комфорту, цього процвітання. Ви вже на ньому, а як вам його полегшити? Влюблений, вибір серцем зробити. Ви вже його зробили, а тепер зробіть ці кроки. Дозвольте собі якийсь польот фантазії, да? Легкість якусь. Може, ви щось хочете купити, да? Не можете дозволити. От знаєте, як полегшити? От сказати собі, я дурочка. Да? Це складно сказати, як це так? Я несу відповідальність, я то, я сьо. А побудьте день дурочкою. Нерозумно потратьте гроші. Нерозумно ще щось зробіть. Поваляйте дурака, да? Скажу, йдіть на ломаному англійському, як то кажуть, поговоріть там чи на якійсь мові. Півслова так, півслова сяк. От поіграйте, пограйте прям цю гру. День, два, дай Бог більше. Дозвольте собі зняти цю напругу. Мене там всі зраджували.
Ну, то вони такі були дурні, да? А я попробую, а я знов піду попробую, а піду на цей сайт, я ще на побачення там. Дозвольте собі, пограйте в дурня. З кожного своя ситуація. Ну, це вас виведе, от ви вже бачите якийсь напрямок, ви вже кудись хочете. Ну, для цього вам треба поклей дурня, от реально. Щоб дозволити собі якусь гру включити. От знаєте, як ніби коли страшно, то ви притворіться, що, не знаю, виступ якийсь, да? Що ви граєте, що ви там. От ви типу актриса. І вас знімають камери, і ці всі люди теж актори, і там їм все одно, що ви розказуєте, да? Або вони там запрограмовані на те, щоб вас слухати. І все. От посмійтесь, порегочіть, поклейте оце дурня, я вам точно кажу. І це от прям закрутить, принесе вам насолоду, це от поміняє якісь енергії. Дивуйтесь, як дитина, зробіть щось, як дитина. Да? От така от енергія, взбалмошна. Підіть на батути, пострибайте, я не знаю. Да? Ну щось зробіть таке, що вам не свойственно. Креативу якогось добавте. Не запізнювались ніколи на роботу. Ну, на минуту можна завтра запізнитися, знаєте. Бо ви відповідальна людина, я зразу по картах вам скажу, ви відповідальна людина. От там, наприклад, ви хочете, може, в езотерику піти, а як я піду в езотерику? Зараз багато езотериків, це правда, і гроші це там не факт, що принесе. А не думайте в цій ситуації про гроші. Вони прийдуть тоді, коли ви розслабитесь. Це буде таким наслідком, так? А якщо ви тут хочете повисити свій цінник, от повірте, що ви суперзірка, блін. І вам хочуть всі платити. Ну, в кожного своя історія, тому я різні варіанти називаю. Але там, де у вас оце зажим оцей, і ви хочете з нього вийти, ви його бачите, от там пограйте дурня. Ось так. Якщо тут от трикутники і вас там дуже сильно просять, да? Давай. А ви кажіть, так, може будемо разом, може ні. Я би, може, ще з кимось буду, ще попробую будувати стосунки. Ха-ха-ха. І я така сьогодні. Інтригантка. Ха-ха-ха. І побачить, чи ця людина цінує, чи ні. Що вона готова зробити. Починає обіцяти, скаже, добре. От коли буде, тоді поговоримо. Ну, але я хочу попробувати. Да? Тут навіть по картам, чесно, я би сказала, що можна і, що я не дуже так взагалі, мабуть, ніколи не рекомендувала, але в цьому розкладі наважуся. Можна навіть хряпнути трошки, да? От ви можете бути така степенна, але для того, щоб поміняти енергію, ви можете, знаєте, трошки так чуднуть під градусом, не знаю, чи слово це можна назвати, тому так обережно обходжу його. Ну, я думаю, що ви зрозуміли саму суть басні, так? Ви маєте розслабитись, і це буде зміною. Розслабитись. Діти розслаблені, їм все одно. І вони кайфують. І ви від чогось кайфаніть. Ви от подуркуйте, і це от поміняє ваше життя. Поведіться нестандартно для себе. Може, там це не буде вже прямо так виглядати, як лайдурня, але нестандартно для себе. Нетипово. А якщо ви навпаки клеїли дурню, ну, то будьте серйозним. Ну, я думаю, що тут навпаки. Ось так, сьогодні карти з нами говорили. Цікавий розклад. Пишіть, будь ласка, про що він для вас. Залишайте коментарі, я завжди читаю. Комусь відповідаю, як маю час. Якщо не дуже є час, але я все одно лайкну, да? Поставлю сердечко, що я вас бачу, що я вас читаю. Для мене це дуже сильно цінно. Ставте свої реакції, хто не підписаний, не знаю, що ви чекаєте, підписуйтесь. Якщо ви вже більше не перший раз зайшли, то підпишіться, щоб вам приходили повідомлення, і десь, може, в якомусь розкладі ви відчуєте підказку, щось важливе для себе, те, що зможе поміняти ваше життя на краще. Бажаю вам, щоб розклад у вас програвся як найкраще. До нових відео. Па-па.